5 років чекали на пересадку нирки, але через 5 днів після операції – клінічна смерть та кома. Батьки В'ячеслава Стояна вже 2 роки борються за життя сина, але після повноліття розпочались проблеми з оформленням опіки над хлопцем. Тож чому бюрократична тяганина стає на заваді життю юного буковинця, розповідаємо далі. У В'ячеслава з дитинства проблеми з нирками, а коли йому виповнилося 12 років, ситуація стала критичною. Підлітку потрібна була пересадка, аби продовжити життя. 5 років лише за рахунок гемодіалізу, і от В'ячеслав зміг дочекатися донорського органу. Настав день операції. В той день пересадку нам зробили, все добре, 5-ту сутку все добре, дзвонять нам, не дзвонять, верніше, ми приїхали їсти йому принести. В реанімацію. Нам виходять врачі, кажуть, у вашого сина клінічна смерть була. Я кажу, як це? Що це? У нас шок? Як? Все нормально, все добре, він ставав уже на вагу, вже їв потихоньку, а це вже тут кажуть, на ваша дитина була 80 хвилин, клінічна смерть, установка серця. Після цього хлопця ввели у штучну кому та підключили до апаратів підтримання життя. З того часу минуло вже 2 роки. Він був повністю в нас комі, тобто очі були закриті, все ніякі, ну не рухався нічого. А зараз рухає ногами і руками трошки, і очі відкрив. Все, більше нічого. Ну, з тих пор надіємося на Бога, що все-таки дасть йому Бог трошки, щоб прийшов хоча б до тями, щоб міг щось сказати, щоб міг щось поговорити, бачити нас. Ми навіть не знаємо, наскільки він, чи він бачить нас, чи він не бачить нас, але очі відкриті. Я з ним розмовляю, говорю, кормим, таблетки даємо. Все, що потрібно для такої дитини. До всіх проблем додалася ще й бюрократична тяганина після досягнення юнаком повноліття. Справа в тому, що батьки наразі не можуть оформити опікунство, а отже не мають доступу до банківського рахунку, на який нараховується пенсія та допомога для купівлі ліків, щоб підтримувати життєдіяльність. МСЕК дав мені махом довідку, що дійсно він потребує постійного догляду і сам за себе не може. Соціальну, там, де дають ці посвідчення, вона мені каже, пусть він піде, счет з банка принесе. Я кажу, як він піде, якщо він лежачий, він без свідомості. Ну, я не знаю. Для отримання опіки над сином має відбутися судовий процес. Але й там виникли труднощі, оскільки В'ячеслав не може самостійно заключити договір з адвокатом. Тож пану Руслану довелося шукати інші способи. Що на нього адвоката? І було перше засідання у Стоженцях, направили документи психіатрії. Вже 3 місяці і відти немає відповіді, нічого не можу. Ніде нічого ніхто не робить для цього. В тупік. Таким чином, наразі все зводиться до психіатричної експертизи для юнака. Але вся проблема знову ж таки в тому, що він перебуває в комі. Такі випадки вже були зареєстровані в Україні, зокрема в Києві. Однак чернівецькі медики чомусь досі затягують процес. І це при тому, що від цього залежить подальше життя В'ячеслава. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня. ТВА.